Урочистий хол, звуки оркестру, вишукано вбрані дами та їх кавалери і прем'єра. 78-й театральний сезон вважається відкритим. Розпочати сезон було вирішено роботою режисера Сергія Павлюка. І цього разу він вирішив звернутися до творчості наймістичнішого класика – Михайла Булгакова. Втім, головними героями у його виставі виступили не майстер і Маргарита, а Понтій Пілат. Текстове полотно цього твору давно збуджувало уяву режисера Павлюка. І нарешті мрія молодого режисера здійснилася. Я ще возникла в студенческие годы, на третьем курсе делали экспериментальную режиссуру, и почему-то возникла идея сделать инсценизацию на Понтия Пилата, «Роман в романе», тогда еще и назвал для себя «Роман в романе». Но прошло много лет, один раз пытался в одном театре запустить, другом, ну, не получалось. А с Игорем мы уже 3 года пытаемся сотрудничать, должны были делать постановку «Страсти Патрачалова» вместе. То, что сейчас произойдет с Понтием Пилатом, когда белорусский актер играет, а потом подключается наш актер, тоже должен был играть Сергей Кияшко. Ну и как-то уже созрели, и когда все-таки решили делать международный проект, возник, опять же таки, Понтий Пилат. Головную роль у выставе гратимуть 2 актеры – заслуженный артист Украины Сергей Кияшко та заслужений артист Білорусі Ігор Сіго. Фільмографія останнього складає понад 50 кінострічок. Але якщо Сергій Кияшко гратиме прокуратора Іудеї на постійній основі, то заслужений артист Республіки Білорусь Ігор Сіго, запрошений на цю роль спеціально, буде заїжджати в Херсон за визначеним розкладом. Це вже не перша постановка, де ми працюємо вместе. Одна постановка – це та, яку Сергій Павлюк ставив у мене в Мінську в театрі. Вот. Сейчас это вторая, только у меня сейчас в качестве актера и с актерами Херсонского театра. Как работалось? Ну, как дома. То есть мне хорошо, я здесь живу, я здесь просыпаюсь, я здесь засыпаю. Так что все замечательно, все хорошо. Хто ми, навіщо приходимо в цей світ і чому ми боїмося тих, хто озвучує наші власні думки і дістає з глибин душі наші страхи? Саме над цим змушує замислитися нас вистава «Понтій Пілат». Постоянные кляузы, доносы, по большей части на тебя самого. Согласитесь, Афраний. Это скучно. До речі, 78-му театральному сезону приурочена акція «78 добрих справ». Рівно стільки благодійних ініціатив збирається реалізувати в театрі в новому сезоні. В даний час Олександр Книга вивчає пропозиції добрих справ, які готують всі відділи театру. Скоро у театрі з'явиться ще одна вистава режисера Владислава Білозоренко «Свідчене весілля» за п'єсою Івана Кочурги. На постановку вистави молода режисерка отримала грант від президента України Віктора Януковича. Готуємось уже, художники приїхали і буквально сьогодні підписав контракти на виготовлення декорацій на новорічний мюзикл «Ніч перед Різдвом». Готуємо дитячу казку, готуємо теж цікавинку. Через деякий час ми ще одну новину цікаву розповсюдимо і теж буде цікава подія перед Новим роком для всіх мешканців міста і області. Так що чекайте і приходьте до нас.